Одеса є історичним містом, включена до списку історичних міст України, тому у складі містобудівної документації є обов'язковим елементом історико-архітектурний опорний план. Коригування цього історико-архітектурного плану, який був розроблений у 2007 році, у 2008 був затверджений, на мій погляд, абсолютно кількість одеситів не коснеться, тому що це більш профільна і професійна документація, а більш точно будуть вказані конфігурації пам'яток на карті-схемі, тому ті мешканці, які живуть за адресою Гоголя 14, і раніше це було позначено як пам'ятка тільки фасадний і правоворотній флигель, а у новій документації ця будівля, яка була споруджена на початку ХХ століття, вона буде позначена вся. Тобто ті мешканці, які живуть у другому дворі, раніше жили не в пам'ятці, а зараз будуть жити в пам'ятці. От ці, і це один лише з прикладів, тому я показував три томи зауважень щодо конфігурації, в основному, які були направлені, які були відпрацьовані нашим управлінням, обласним управлінням з представниками Києва. Ми виходили, виїздили на всі ці об'єкти і уточнювали ці межі. Ця робота відпрацьована нами, направлена до Києва, вона буде зазначена у коригуванні цього історико-архітектурного опорного плану. Зараз була перша редакція передана в кінці 2020 року. На червень була розроблена друга редакція, яка пройшла координаційну раду і має також багато зауважень. Зараз опрацьовується третя редакція історико-архітектурного опорного плану, яку планується завершити до середини жовтня, після чого вона буде розглянута на консультативній раді державного обласного органу охорони. І в разі, якщо буде позитивне рішення і ми отримаємо позитивний протокол по цій документації, вона буде направлена до Міністерства культури, до експертної ради Міністерства культури на розгляд. Якщо будуть значні зауваження і буде потреба у розробці четвертої редакції, то буде саме так.